Обраний наприкінці жовтня мер Чорноморська Василь Гуляєв підхопив коронавірус. Разом з ним на карантин відправляється в повному складі і міськвиконком. Працювати планують в онлайн-режимі. Про це мер розповів під час відеозвернення. Також Гуляєв повідомив, що звернувся до Кабміну з проханням скасувати карантин вихідного дня, тому що він завдає суттєвої шкоди малому та середньому бізнесу. Я как мэр города с понедельника уже сдаю там 2-3 раза тесты, и у нас есть в исполкоме есть заболевшие, есть подтвержденные заболевшие и очень большой контакт людей. Чтобы мы не выбили полностью людей с процесса работы, то есть надо как бы немножко сохранить дистанцию и соблюдать все меры, будем так говорить, безопасности. Я как бы говорю и всем, соблюдайте все предосторожность, которая ковидом предусмотрена. Я лично сдал анализы в понедельник, сдал 2 анализа, специально сдал для того, что, потому что во вторник у меня должен был быть приемный день. На приемный день обычно приходит много людей. Я заранее прошу прощения, что я его отменил. Нагадаю, що Гуляєв не перший новообраний мер у регіоні, який відразу після обрання заразився коронавірусом. Раніше про хворобу у себе писав мер Білгорода-Дністровського Віталій Граждан.